Доброго дня. Мене звуть Ліда, я флорист флороцентру «Букет», і сьогодні ми з вами будемо збирати букет до Дня закоханих. Він у нас буде в класично-традиційному червоному кольорі, який символізує пристрасть, кохання, надихає на такі емоції. Отож, у нас будуть троянди, експловер, це еквадорська троянда. Також ми використовуватимемо альстримірію, використовуватимемо кенійську сімейну троянду, вона має ось такі на гілочки, по декілька штук. Нетрадиційні для зими піони, але оскільки вони зараз цілий рік, тому ми обов'язково їх візьмемо до нашої композиції. Візьмемо тюльпани червоні з кімію, евкаліпт парвіфолі, ось такий міленький, дуже цікавий, гарний, пастельного кольору. І також ми будемо використовувати пірічка. Трохи романтизму нашому букетику потрібно додати. Серединкою букета буде троянда. Ми збираємо букет по спіралі. Це основна техніка, в якій працюють усі флористи. Спіральна дає нам об'єм, дає текстуру, фактуру, таку більшість, наповненість самого букета, тому вона найкраща. Я збираю, може вам дуже просто зручно видно, ось це наш пиріт. Ось, тому мені зручніше на нього дивитися ось так. Я його наповнена і складаємо. Добавляємо піони. Піони наші Red Charm сорту. Це піон, який летить до нас з Еквадору. Також додаємо сімейну троянду. Вона підсвічує колористику нашого букету. Так, додаємо нашого пір'ячка у серединку, щоб додати трохи легкості, оскільки усі квіти досить такі повні, насичені, кольори досить важкі. Тому з ними треба вміти працювати, вміти відтягнути їх, щоб вони дали нам повну гаму кольору. Беремо з кімію. Гілочки з кімією дуже цікаві, оскільки вони не розпущені, мають закриту квіточку. Ось вона такого червоно-винного кольору. Коли вона розпускається, вона сама по собі біла. Дуже цікаво виглядає, вона гарно структурна, наповнена і досить така стійка квітка. Отак виглядає наш букетик спереду. Ззаду ми також даємо йому фактуру, ми не залишаємо його спинкою. Це дасть йому більшість наповнена. Насичений, міцний. Додаємо тюльпани. Тюльпани завжди ставимо групкою. Загалом всі квіти потрібно ставити групою. Їх тоді краще видно. Вони проглядаються у букеті. Одні не забивають інші. Це завжди виглядає гармонічно, оскільки, бачите, група троянд, група піонів, троянди групкою. Там скімія вона також групкою, тому що вона з декількох гілочок складаються. Тюльпанчики, вони маленькі. Якщо ми їх пороставляємо по одній штучці, вони не виглядатимуть. Ніколи не потрібно хвилюватися, якщо у вас квітка, наприклад, нерівна, бачите? Але вона нам в букеті, кожна згибника, кожен вигин, він дуже-дуже гарно і гармонічно виглядає. Як він ляже, завжди залежить від самого флориста. Як він її покрути, як він її поставив, від руки. Тому ідеально рівні квіти, з ними не так легко працювати. Додаємо троянду нашу яскраву, витягуємо форму букета. Також поставимо для насичення евкаліпт. Троянд багато не буває, особливо на День закоханих. Ось так виглядає наш букетик. Ми зараз додаємо більше зелені, щоб дати йому більше такої рихлості, повітряності, щоб він дихав букет. І пару троянд, тому що ці частинки треба все-таки підтягнути, щоб він мав свою актуальну форму, яка вона має задумана флористом. Коли ви зібрали букет, при правильній зборці, при правильній спіралі, ви можете покрутити кожну частинку, подивитися, якщо вам потрібно щось з'їхало, поставити на місце. Це нормальна історія, особливо, якщо букет все-таки має такі плотні ніжки, як у троянди. Зв'язую я його бічовкою, з нею просто працювати, вона легка і має шуршаву структуру, що також не дозволяє двигатися нашим квітам. Вирівнювали загалом ніжки. І будемо пакувати наш букетик. Я використовую два види упаковки. Це буде внутрішній шар папір тішью. Такий ніжний. Він дасть нам також фактурність, структуру і збільшить об'єм самого букета. Візуально букет ми робимо емоційний, на емоцію вау. Тому виглядати він має презентабельно. Ваш букет завжди має бути ідеальний від моменту
збірки просто зв'язаний стрічкою до моменту упаковки, тому що мало приходить чоловік додому, подарував жінці квіти, а вона не любить упаковку. Вона має право зняти її, і букет не має втрачати ні свого ефекту, ні свого виду, ні свого ні своєї форми. Тобто, якщо вона розріже, поставить вазу, він має залишатися таким, який він є. І тепер ми будемо брати. У нас корейська плівка ось такого плану, червона, навіть винна, я би сказала. Оформлення букета в даному випадку я буду брати її досить таки немало. Мені потрібно 6 відрізів по там, середньому 40-50 см. Звертаю плівочку під розмір, який мені потрібен. Фіксуємо обов'язково, тому що вже з плівкою трошки інша ситуація. Вона буде їздити у вас в руці. Інколи треба не одна зв'язка на упаковці, а 3-4, якщо потрібно, залежно від того, яка упаковка у вас, який об'єм її і скільки ви її використовуєте. З кожним листочком ми переходимо на поріт з оформленням нашого букета. Поправляємо усі деталі, всі ці структурні згини. Кріпимо стрічку. У мене буде ось такі дві стрічки. Буде винна атласна сатинова і репсова брендована наша стрічка. Бант у вашого букета також має бути великий. Не скудненький, не маленький, не, знаєте, коли зав'язую там малесенький такий бантик, думаєш, такий гарний букетик, а на бантику пошкодували грошей. Тому обов'язково дивіться, якщо у вас великий пишний букет, його бант має обов'язково відповідати самому букету. Він не може бути маленький, бо це зіпсує враження. Завжди комбінуйте стрічки у ваших букетах. Це має бути гарно. Це нехай буде дві текстури, нехай буде, наприклад, сатинова стрічка з репсовою, чи це буде сатинова з органзою, чи це буде мережево, чи це має бути зараз дуже актуальні стрічки, такі рвані, в них не оброблені кінці. Це дуже гарно. Ось так виглядає наш букет. Наш бант. Поправляємо останнім штрихом нашу ніжку. Ну все. Букетик готовий. Завітайте до нас у флороцентр. Можете зібрати самостійно збірку квітів. Можемо підібрати ми для вас, але можете завжди-завжди створити для себе найкраще у нас у флороцентр букет.